Офіційна крапка у семирічній судовій справі Граціотова. Вищий спеціалізований суд відмовив родині загиблого Романа Трачова та залишив чинним виправдовувальний вирок Приморського райсуду. Про це у соцмережах повідомила мати Граціотова Олена. В'ячеслава Граціотова понад 7 років підозрювали у перевищенні заходів безпеки. Тепер родина В'ячеслава планує звернутися до суду з позовом про моральний збиток. За законом, така компенсація має становити щонайменше один мінімальний розмір зарплатні за кожен місяць під слідством, а це майже 270 тисяч гривень.